Це земельна ділянка площею 24 тисячі квадратних метрів на вулиці Виставочна, 2В. Її орендує підприємство, яке займається автоперевезеннями. Це підприємець Володимир Кереченко. Розповідає, після введення торік у липні нових розцінок плати за оренду земельної ділянки у 5 разів більше. В нинішньому році ми заплатили 742 тисячі гривень. В предыдущому році, 2018, ми платили по 19 240 гривень ежемесячно, тобто ця оплата була 230 тисяч за рік. Переплата составила 440 гривень за цей період з 1 января по вересень місяць. Це вплинуло на весь бізнес, це на оренду приміщень, на транспортні послуги, на ремонтні послуги. Член планово-бюджетної комісії міськради Олександр Цертій розповідає, при наданні земельних ділянок в оренду депутати використовували різні орендні ставки – від 3 до 12%. Фактично це призвело до того, що депутати зараз в ручному режимі визначають орендні ставки, які відповідно до законодавства коливаються від 3 до 12%. Уявіть, яка це корупційна годівниця, коли депутати різним орендарям можуть надавати ставки від 3 і до 12%, при тому, що ці землі можуть використовуватись для одних цілей. За словами голови обласного відділення Антимонопольного комітету України, при розгляді справи про порушення законодавства міськрадою проаналізували понад 2 тисячі договорів оренди. Було прийнято рішення, яким дії міської ради міста Кропивницького визнані порушенням законодавства про захист економічної конкуренції, які полягають у прийнятті протягом тривалого періоду, з 2015 року був період дослідження, і до сьогодні рішень застосування різних орендних ставок для суб'єктів господарювання з однаковим цільовим призначенням. Такі дії визначені порушенням і зобов'язали міську раду міста Кропивницького усунути ці порушення шляхом прийняття єдиних орендних ставок для всіх суб'єктів господарювання в залежності від цільового використання. Як усуватимуть ці порушення, пояснила начальниця юридичного управління міськради. Сьогодні, розуміючи цю проблему, нами, виконавчими органами, розроблено проєкт рішення, тому що він буде, цей проєкт рішення і саме власне рішення буде регуляторним актом. Процедура вже розпочата і сподіваємось на позитивні висновки Державної регуляторної служби, Антимонопольного комітету, потім принципову позицію депутатського корпусу, тому що воно повинно пройти і депутатські комісії, і потім узгодити на засіданні сесії це рішення. Каже, ця сесія відбудеться у січні. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.